Працівниками управління карного розшуку спільно з слідчими слідчого управління ВНП Волинській області під процесуальним керівництвом Луцької окружної прокуратури припинено діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалась на виготовленні підробних документів. В сферу діяльності вказаних осіб входило підробка посвідчень водія, підробка посвідчень тракториста, підробка свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів та інші документи, які видаються встановлену законом порядку. До вказаної групи входило 5 осіб, мешканці інших регіонів, а саме Сумської, Полтавської, Рівненської та Волинської областей. Наразі проведено ряд обшуків, за результатами яких вилучено більше 200 підроблених документів, відповідно техніку, яка використовувалася при виготовленні вказаних документів, грошові кошти в значних сумах, телефони, заготовки для виготовлення документів, ксерокопії документів, а також інше обладнання та необхідні розхідні матеріали, в тому числі і голографічна продукція для виготовлення документів і виконання тих замовлень, які були поставлені і отримані цією групою. Вказаною групою осіб керував мешканець Волинської області, 60-річний. Діяльність групи тривала близько року. Відповідно, він отримував замовлення, залучив до неї інших осіб, мешканців вказаних областей. Кожні мали свої ролі і, відповідно, виконували завдання і вчиняли ті дії, які передбачались за єдиним замислом. Їхні дії кваліфікуються за статтею 358, а також вказані особи, причетні до організації незаконного переміщення осіб призовного віку до Європи або європейських країн з використанням також підроблених документів або підроблених документів, необхідних для отримання доступу до бази шлях і внесення відповідних даних, які стануть підставою для перетину кордону. Наразі діяльність припинена, тривають слідчі дії і за результатами будуть відповідні процесуальні рішення.